Україна – це чарівний і благодатний край. І в ній із сивої давнини живе мудрий і добрий, творчий і натхненний народ. Сьогодні, в День вишиванки, ми недаремно зібрались тут, біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Поезія Кобзаря не дає сприймати землю, на якій ми народилися, живемо, для майбутнього якої працюємо, просто як територію, а робить її рідною землею, батьківщиною. Де б не був Шевченко, він завжди згадував село, поля і з гордістю говорив про героїчну історію рідного народу і всією душею рвався на Україну. Коли хочуть щось добре сказати про народ, то оповідають про його землю, гори, ріки, ліси. Згадують, яких великих людей дала ця земля світові. Українська земля дала світові геніального поета Тараса Григоровича Шевченка, який належить до найбільших народних поетів, який тільки знає всесвітня історія літератури. Українці – це народ Шевченка. У кожній світлиці по наших оселях на покуті під вишитими рушниками висів портрет Кобзаря. На нас дивилися очі нашого духовного батька. Кожна хата, де був Кобзар Шевченка, була твердиною духу народу. Шевченко – це Україна! Україна – це Шевченко. Уявити українців і себе без Шевченка – все одно, що без неба над головою. Я собі виростаю, файна молоденька. Мене очі, як у мами, очі волошкові. І сорочка вишивана на щастя, на долю. Хай я цілетить по світу, пісня нова. А я про мою країну милу калиновую. Щоби радість зустрічала, обминало зло. Щоби пісня нас єднала, тільки на добру. Своїх вишиванок нам продемонструють учні нашої школи.
серце ясно, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, я два біле крила, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, я два біле крила, моя перша весна. Що лишилась замість волі нам одна морока, загубила.
на шляху широкім. Доки нас іде калина, і сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки нас іде калина, і разом ми окопи, не розділять Україну голові ніколи. Сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки нас світе калина, і разом ми у колі, не розділять Україну вологи ніколи. Доки нас світе калина, і сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки нас світе калина, і разом ми у колі, не розділять Україну вологи ніколи. Слава Україні! Народився у цвінким солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Я вперше піднявся на ноги, завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелю і повторить за мною крилато. Я люблю Україну свою, але якби не склалася доля, я люблю Україну свою. Незнищенна вона і священна, я з долонь її музику п'ю. І одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Сьогодні дійсно гарний день, гарний в прямому розумінні, світить яскраве сонечко. І гарний тим, що наша держава один із небагатьох днів вбирається у всю велич вишиванок, яку має на своїх теренах. Жодна вишиванка, я ось намагалася уважно споглядати за кожною, особливо не знайшла дві однакових. Це говорить про кожну неповторність, що в кожній вишиванці є неповторність як майстрині, яка її робила, так і неповторність нашої неньки України. Я дякую щиро Сергію Володимировичу, дякую організаторам цього гарного дійства. Знаю, що буде продовження. Хочу побажати в цей світлий, радісний для нас з вами день добра, миру нам, в наших душах, в нашій країні, здоров'я і сили вчителям і вихователям. Нехай яскриться нашими вишиванками наша ненька Україна. А в мене є подаруночок, невеличка подяка, не бачу Ігоровича. Володимира Ігоровича є. Тим діткам, які нам в гарних орнаментах українських зробили ось таку гарну вишивану доріжечку. Всього вам гарного. Дякую за працю.